Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогоднішній контент буде українською. Сьогодні ми знаходимося на ловіську Соколов, це недалеко від Варшави. На сьогоднішню сесію я приїхав з метою тренування. Хочу спробувати подивитися, як працює, як поводить себе риба, коли ти даєш в точку достатньо коноплі в різної фракції, також пелет. Будемо ловити сьогодні одною вудкою. На сьогодні я підготував мікс із пелету і прикормки звичайної, на яку ми будемо ловити. Також я думаю, що я буду додавати цілі зерна коноплі до цієї мішанки. Також маю перебиту в таку мілку фракцію для того, щоб створити муть відповідно в воді, коноплю і коноплю зернову варену. Ловимо на престоновські фідера. Так, по палках. Для метод фідера, відповідно, Enzone Super Slim Power. Тут така рибка 2, 3, 5, 10 до 10 кг, те, що я тут ловив. Класичний фідер, гачок Камасан, здається, але це форма типу Drennan Circle, Guru QM1. Так. Це щодо ловлі. Щодо годівлі. Гарбаліно зомбі карп тест 100 грам, 10 футів. Палка кормитися те, що потрібно. Коштує мало, сердита. І це відповідно палка. Це Акалайт Drennan 11-футовий, палка здизайнена для ловлі на пелет Ваглер. Slow Sinking так само заходить, і заходить ловля на просто бомбфішинг класичний, але вагою там до 20 грамів. Теж будемо пробувати використовувати бомбку відповідно теж. Маю відповідно такий дужий пелет, як насадку. Подивимось, що буде. Так, ну і відповідно палка підсаки 3,5 метри. Стандартний розмір голови типу гуру 500-550. Ну, відповідно, щоб риба влізла. Так. Що маємо в мішанці? Маємо в мішанці от таку штуку. Це прикормка Sam Baits. Окремо маю відповідно такий пелет. Побачимо, як ми будемо його використовувати, чи в чисту, чи будемо мішати з прикормкою, можливо, будемо ловити взагалі на чисту прикормку. І відповідно от така гарна перебита конопля. Я не знаю, чи ви бачите, чи ні, але там таке прямо ж молоко. Це відповідно я зробив так для того, щоб отримати максимум муті в воді. Ну і вчора зварена відповідно свіжа конопля. Будемо додавати її за допомогою невеликих кошечків. Я буду використовувати отакі гуру. Це байтапи, відповідно серія байтап називається. Або ось такий маленький, це типу класична годівниця. Відповідно там, здається, класичний розмір гуру. Не хочу давати багато корму в точку, тільки для того, щоб привабити її муттю. Завдання добитися швидких клювань.
Ну що, поїхали? «8:10» на годиннику. 10 хвилин інтервал візьмемо. З самого початку не будемо грузити там нічого, ту точку особливого. Можемо, до речі, використати воду з коноплі надлишкову, але не забирайте забагато води з коноплі, тому що якщо конопля буде контактувати з повітрям, висохне, буде плавати. Нам цього не потрібно. Нам треба, щоб все доходило до дна. Плотно не забиваємо. Задача зірвати десь під верхом. Щоб була також механіка опадаючого корму. Додаткова привабливість. Так, ну що, починаємо. Давайте розпочнемо з яскравої насадки помаранчевого кольору. Гачок 10-го розміру. Ну що ж, перший закид 8:20. Побачимо, що ми сьогодні зловимо. Спостерігаю рибу на двох дистанціях. Тут біля берегу, трошки далі. Причому риба годується з дна.
Ще чого нам не вистачає, це вітру. Щоб трошки зігнав цю зелену цвіль. А він з'явиться приблизно ближче до середини дня. За моїми спостереженнями на цій водоймі. І напрямок буде десь приблизно або в ту сторону, або сюди. Зараз це буде трошки мертва зона, саме із-за того, що тут концентрується аератор по правій стороні працює. Він зганяє трохи цю цвіль, але нам потрібно, щоб її взагалі до берега прибило. В принципі, можна спробувати використати дві вудки. Бомбфідер також на перших етапах лову. Тому що буде нецікаво, будемо сидіти, чекати, поки вітер здує це все. Так. Так, в мене були маленькі вантажики для цього діла. Для початку візьмемо 12-грамовий півунції. Так, і короткий повідець, тому що у нас тут вже є такий сплетена частина сантиметрів 10-12. Нам не потрібна, загальна довжина нам не потрібна велика, тому плюс 10 сантиметрів звичайного повідця має вистачити. Я сьогодні не розглядаю бомбфідер як результативний вид ловлі, але буду використовувати велику насадку, можливо, зловимо щось велике, буде приємно.
І так. Ось така зовсім не спортивна насадка. Це вона трошки просочена чесниковим діпом. В принципі, якраз те, що потрібно на отакі от умови лову, коли вода трошки тхне цією цвіллю. О! А ми маємо клювання. Отак. Яка хвилина? 6. О! Є. Так, що ми маємо? Ми маємо такого коробчика 2+. О, маємо. Ну що, маємо ще одного коробця. Так. Цей трошечки поменший. Десь кіло 500, кіло 700. Зараз дамо компоненту активну. От така штука отримаємо. Ось таку штуку отримаємо. Так. О, яка красота у нас тут в одній з ємностей. Оце буде муть у воді. Це добре. До речі, її можна пробувати додавати в годівницю так само. Головне контролювати, тому що вона ж не ліпиться, головне контролювати, не дати можливості при приводненні годівниці розкритися одразу, тому що нічого не зловите. Вірніше, зловите, але вірогідність низька.
Виганяє трохи цю цвіль в ту сторону. Це добре. Я не бачу активізації риби взагалі. І, скоріш за все, треба буде, мабуть, застосовувати пошукову тактику. Тому що в точці риби нема. Зараз покидаємо там вліво, вправо. Отак. То мій закид пошуковий. Риба правіше тримається. Там ця зелена цвіль все виїла. Весь кисень. Солідно, може навіть і 2,5. Отакий красень. От вам і пошукова рибалка. Коли бачиш, що в секторі нічого нема, нема сенсу там тримати вудку.
Фактично клювання відбулось десь на 4-й хвилині. В цьому якби весь сенс пошукової рибалки. Ти кидаєш, ти не кормиш одну дистанцію і одну точку, а постійно шукаєш рибу, нема сенсу тримати палку, наприклад, там 10 хвилин. Є сенс там 5-6 хвилин потримати на місці, потім перекидати в іншу точку, шукати рибу. Є. О! Хороший коробчик. О, така риба. Чотири кілограми. Гарненький. Так, любі друзі. 3:30. На жаль, днівну цю добову, не добову, а обідню частину не вдалося зняти. Із-за температури перегрівалася техніка. Тому, на жаль. Та й особливо клювань не було, але було одне клювання було нормальне, таке 5-кілограмова риба взяла. На жаль, пропустили, не зміг вам показати, але ну що зробиш. І так, я продовжив загодовувати точку. На жаль, нема риби, я не знаю, що сталося. Нам, в принципі, трохи не повезло з погодою. Я думав, що цю зелену цвіль вітром зіб'є трошки до берегу, але, на жаль, вітру не було як такого. Там щось трошки було, але того не було недостатньо. І, на жаль, цю цвіль ганяло то вліво, то вправо. І в якийсь момент десь перед обідом, коли цвіль почала йти в праву сторону, риба просто пропала. Ну, вигнало, зрозуміло. Кисню недостатньо, риба йде. Зате риба почала бути більш активна в сусідньому секторі, в правому, ну, зрозуміло.
Тому так, хочу дозняти вечірню частину, можливо ми щось зловимо в наступні 1,5-2 години. От, але поки що за останні півгодини 2 риби. Зараз наразі 12 риб. Ну, пробуємо ловити. Годувати не бачу сенсу більше. Можливо, пару разів ще закину годівниці, але риби просто нема. Кого годувати. О, маємо брані. Ось так, під берегом. Добра риба. Таке поросятку. В тихенькому омуті сидів. Ну так. Засранець. А ми його витягнули звідти. Та що я кажу, риби менше, але розмір приємний. Так, ну що, будемо підводити висновки, що ми сьогодні зловили. Так. Щось навіть є якась активність на бомбку. Зловили ми 13 риб за 8:30 ми, здається, почали. За 8,5 годин. Це мало. Але, ну, в принципі, в тих умовах, в яких ми ловили, то я думаю, що це достатньо непогано. Розмір риби був цікавий. Сходів з 13 реалізацій сходів було, здається, 2. Один я забагрив рибу, вирвав луску. Ну це таке. І другий десь тут зійшов, по-моєму, якась невелика риба була, то... Ні, збрехав, 3 сходи було. 3 сходи було, один близько, один там і один забагрений. Ну це я відчував, що він забагрений. Непогано. Сьогодні працював гачок Гуру Кайзен. З самого початку ловив на Камасан 10-й. І щось мені не сподобалося. Кількість покльовок на цей гачок я змінив на Кайзен. Спочатку 12-й, потім 10-й перейшов. І відповідно насадка була. Спочатку я зловив на... Ні, це не біколор. Я ловив на... Ну, типу екстрім. Наскільки я розумію, недавно вийшла в формі яйця насадка. Вроді непогано працює. Спочатку ловив на цей джусі, потім ловив на стінькі, на смердючий. І з міксу, на який я з самого початку ловив, значить в мене був пелет трійка Копінс Карп преміум, Копінс преміум карп, так. І він був задіпований одною, я вже не пам'ятаю, як називається, діп від мейнлайна. Це був, ну, воно схоже типу на копчену сливу.
І так, найкраще працював чистий пелець. Чистий пелець в медіумній годівниці, і, відповідно там 10-12 розмір гачка і відповідно оце яйце. Я не знаю, який тут розмір, це можливо 6, можливо 7 мм. Ну він такий, якраз то, що треба. І працювала, здається, рінгерівська насадка так само. Після того, як я змішав пелець і корм, який в мене був, стало працювати гірше. Тобто реально класно працював чистий пелець. Тепер стосовно міксу, яким я годувався. Значить, це була конопля варена. Десь відсотків 70, відсотків 60 ціле зерно і відсотків 40 із того, що в мене було, я просто перемолов. О, хер. І відсотків 40 я перемолов. А також відсотків 40 я перемолов, і до нього, до цього помолотого, до цієї помолотої коноплі я додав оцей отут Dynamic Corn. Я не знаю, що там в склад входить, але точно кукурудза суха, побита. І... є ось склад: пшениця, шрута екстракційна, песова соя, так, гемоглобін, кукурудза, зерно сої, рибна олія, мука рибна навіть. Я не знаю, скільки тут рибної муки, але точно небагато. В основному тут це якийсь пелець, зерно, якесь ще зерно і кукурудза суха. Фактично воно отак от працює. Головне не кидати його сухим, бо воно одразу все вспливає, там воно все висушене. І перша половина дня до обіду добре працював оцей підхід, типу тактика, коли ти кинув 1-2 годівниці, закормив, потім закидаєш туди годівницю, яку ловиш. І клювання достатньо швидкі були. Що ще? Розмір риби. З цих 13 я зловив 3 до 1,5 кілограма, а одного линя зловив невеликого. Кілограм десь до кілограм десь так. І всі інші риби були більше 2 кілограм. Мені здається, що взагалі середня вага риби була сьогодні десь біля 2,5-2,700, тому що риби йшли такі добрі 3-4 кілограми, одна п'ятірка була. Ви бачили самі умови лову. Ми прийшли в сектор був затягнутий цією цвіллю, вона виїдає кисень. Риби особливо тут не було, я дивився по активності риби, вся риба була там активна біля аераторів. Але розмір риби там, єдине, що я бачив правіше туди далі, то ніби непоганий розмір, типу там двушечки були, достатньо. І в принципі все. Погода мені не дуже сподобалася, вітру майже не було. Я сподівався на вітер, що він трошки витисне цю зелень, але, на жаль, цього не сталося, тому зелень спочатку затягнула сектор з самого ранку, потім її трошки прибило, потім вона знов почала відходити. І якраз таки оцей відхід зелені з лівої частини вправо і потягнув за собою просто кардинальне зменшення клювань. Я кидав відповідно, пошуковим типом кидав правіше, я отримував звідти рибу, але ж
Розумієте, це не те, що ти з точки ловиш, це ти там одну-дві риби можеш виколупати звідти, типу, і все. Тому така ловля. Беріть на озброєння, може щось вам сподобалось. От. Думаю, що потрібно буде ще протестувати, як це все працює з тигровим горіхом в переміжку. Або просто з тигровим горіхом без коноплі. Але в мене так ще одна була ціль на сьогоднішню рибалку, чисто протестувати, наскільки риба відгукується чи не відгукується на коноплю, тому що в мене були побоювання, що я придбав неякісну коноплю, але нормально. Це в основному це тест перед заводами, тому я думаю, наступного разу, скоріш за все, це будуть змагання. Зустрінемось там. Дякую за перегляд.